просити, бо ну, попередньо консультувавшись з багатьма людьми, мало хто вірить в те, що це не може бути під політику, чи під якогось політика, чи проти якогось політика. Хочу наголосити, що так не є. І ми собі ставимо за мету визначити тих 100 людей, які будуть авторитетними для тернополян. Ми маємо дуже амбітну ціль. Ми хочемо, щоб участь в цьому проєкті взяло мінімум 30-50 тисяч тернополян. Тобто це не є созвучне опитування, де є вибірка там, порядка 2 тисяч. Тобто це є ну, повноцінні такі частково превибори, можна сказати. І наша ціль стоїть, щоб тих 100 людей, 100 авторитетних людей для тернополян, це б став список, яким би керувалися в майбутньому різні політичні сили. Тобто ми хотіли, щоб тих 100 людей всі попали в передвиборчі списки політичних партій різних. І в кінцевому варіанті, щоб майбутній склад міської ради був з тих з числа тих 100 людей, які будуть представляти різні політичні сили. Але для нас дуже є важливим те, що ми хочемо цим показати людям, що вони мають авторитет тернополян і що ним не варто торгувати в сесійній залі. Тобто ми хочемо знайти осіб, які, для яких власне ім'я буде ставити найвищу ціну. І коли вони будуть приймати будь-які рішення вже там, в сесійній залі, та вони первинно будуть думати про власне ім'я, а не про якісь інтереси чиїсь. Ми надаємо майданчик для такого праймерізу. Ми продумали багато технічних моментів, щоб не було спекуляцій, щоб не було жодних накруток, щоб жодна політична сила чи політична фігура не змогла використати даний проект в якихось своїх особистих цілях. І зараз Олег вже більш детальніше розкаже про суто технологічні